буде мира в нашій Україні, поки не проженемо ворогів. Ви хочете Потоцького пустить і всіх його прибічників на волю, а наші браття гинуть в полоні. Ви знаєте, не сотні козаків, а тисячі замучено в Варшаві. Я бачив їх, і мій Остап між ними. Я бачив їх, обдерті, без шапок. Вони йшли, не віддаючи страху. Остап мій першим, добре, синку, добре. Він перший муку від катів прийняв, та знав мій син, за що йде на страту, і гучно крикнув до товаришів: мужайтесь, браття, щоб із ваших уст ляхам ні слова скарги не почути. Держіться, браття, добре, синку, добре. І кат зв'язав йому і руки, і ноги, і він зазнав тяжких тортур. Але без крику стерпів, тріщали кості, плакав люд навколо, а він ні слова. Добре, синку, добре. Там у останній час його муку настав. Пригасли очі, сила підупала, і крикнув він тоді: чи чуєш, батьку? І голосно гукнув я: чую, чую. Луна їй досі стогін той гушак, то клич братів замучених ляхами. Він не на мир, на помсту кличе нас.